ви перший курс, вони вперше у нас. І ви знаходитесь в медичному відділі бібліотеки Чижевського. Ми тут проводимо завжди просвітні заходи, щоб ви були зорієнтовані на бути здоровими. І завжди на допомогу в цьому питанні відкликається Надія Івановна. Надія Івановна – заслужений лікар України, головний санітарний лікар України у Кіровоградської області. Ви знаєте, є перспектива, Надія Івановна. А також генеральний директор обласного центру контролю та профілактики хвороб. І сьогодні Надія Івановна люб'язно погодилася висвітлити тему епідем-ситуація по грипу, ГРВІ і ковіду в місті, області, а також як не захворіти. Це дуже актуально і я думаю, що буде дуже корисно для вас. Прошу, Надія. Вітаю всіх, дуже дякую за таке представлення, мені є до чого стремитися. Так, а хто в нас сьогодні аудиторія? Перший курс – поліція. Донецького. Аліна, ми можемо розвернути без цього? F5 нажми, чи хто допоможе. Клікаємо мечем, пальчиком, зрозуміло. Ви бачите назву нашого сьогодні такого семінару. Це епідсезон, захворюваність із COVID-19, грип ГРВІ. Чому це саме зараз так актуально? Кожного року, з початком холодної пори року, віруси грипу, гострих респіраторних вірусних захворювань, в тому числі і ковід, тому що з 23-го року COVID-19 вже не особливо небезпечна інфекція. Її перевели в групу ГРВІ. І кожного року з початком холодної пори року активізуються ці віруси. Холодна пора року сприяє нашому переохолодженню, недостатньому обігріву нашого організму, і люди схильні хворіти на гострі респіраторні вірусні інфекції. І ми говоримо, що кожного року розпочинається епідсезон з грипу та ГРВІ. В цьому році він розпочався 30 березня на 40-му тижні і закінчиться він 18 травня 25-го року, тобто на 20-му тижні наступного року. Така ситуація склалася в усій Україні, в Європейському Союзі, в тих країнах, які мало сонця, які знаходяться у нашому кліматичному поясі, завжди є епідсезон з грипу та ГРВІ в холодну пору року. Кожного року Всесвітня організація охорони здоров'я дає нам прогноз, які ж віруси грипу будуть циркулювати у цьому епідсезоні. Чому прогноз кожного року нам дають, а не просто кажуть, що буде вірус грипу і ми повинні бути готові. Тому що вірус грипу – це найбільш мінливий вірус, такий мікроорганізм, який він мутує, і кожного року ми знаємо, що в цьому році буде грип А такий-то, грип Б такий-то, а в наступному році чи в попередньому році він був інший. Кожний організм, кожний мікроорганізм, він хоче зберігати свою життєдіяльність і тому уникає. Хтось змінює себе, а хтось мутує так, як віруси. І от вірус грипу, він найбільше мутує і тому кожного року він міняє. Для чого нам треба знати, які ж саме віруси грипу будуть в цьому епідсезоні циркулювати на території північної півкулі в Європі, ну і, звичайно ж, в Україні. Тому що невеличку кількість цих вірусів, ослаблені штами, виробники сезонних вакцин додають до складу вакцин, і ми, вакцинуючись від грипу, отримуємо мінімальну кількість цього віруса, яка не здатна в нас визвати захворювання, але яка здатна організм наш заставити виробити антитіла і сприяти імунітету проти грипу. І от якраз у цьому епідсезоні до складу вакцин внесені вірус грипу А Вікторія 2022 року. Цей вірус вже був на планеті в північній півкулі у 2022 році. Але оті циферки ПДМ-09, це говорить про те, що він носить пандемічний характер, що якщо з ним не боротися, то може він викликати і пандемію. Пандемія – найбільший рівень поширення тої чи іншої інфекції. Також вірус А подібний до Таїланду, H3
Австріян 2 і один вірус Б Австрія, лінія Б Вікторія. Що ж таке грип? Це гостра інфекційна хвороба з аерозольним механізмом передачі. Аерозоль, ви догадуєтеся, що це таке, ви знаєте, це крапельки, які передаються через повітря. Тому і так небезпечний вірус грипу, COVID-19, ГРВІ, ціла група вірусів, тому що ми з вами, перебуваючи один біля одного в тісному контакті, через повітря, повітряно-крапельним шляхом заражаємося вірусами. Запам'ятайте, що безпечна дистанція 2 метри. Якщо ви бачите, що людина біля вас кашляє, чхає, якщо в неї червоні очі, натертий до червоніння ніс, якщо вона гнусавить, якщо вона сиплий голос має, якщо в неї червоні очі такі сльозяться, у неї віруси ближче, ніж на 2 метри, не підходимо. Уже доведено, якщо людина ближче, ніж 2 метри поконтактує із людиною хворою на віруси, до 15 хвилин вона обов'язково захворіє, якщо, звичайно, не щеплена проти грипу. І от якраз грип, він має, уражає верхні дихальні шляхи, викликає лихоманку, високу температуру і має властивість розмножуватися, створювати спалахи, створювати епідемії і створювати навіть пандемії. Епідемія – це коли в одній країні, на одній території захворюваність хворіють люди. Пандемія, коли це передається з континента на континент, так як було і з коронавірусною хворобою. Грип є потенційно серйозним захворюванням. Чому? Ми навіть звикли грип, тому що він викликає дуже серйозні ускладнення в організмі. І від ускладнення грипу люди часто помирають. Мільйони людей хворіють на грип, сотні тисяч людей госпіталізуються, а від тисяч до десятків тисяч люди помирають від грипу. Грип – це внутріклітинний мікроорганізм. Він проникає в нашу клітину організму, якщо його багато, він розмножується і уражає клітини організму. Джерело інфекції – лише хвора людина. Ви всі, може, чули, що в Кіровоградській області є цілі господарства, де зареєстрований пташиний грип. От якраз пташиний грип дуже рідко від пташок передається до людей, і це треба з хворими пташками дуже-дуже тісно контактувати, щоб могла бути зараженість людини. Але є випадки поодинокі, коли люди заражаються від пташиного грипу. Він не передається повітряно-крапельним шляхом. Серед птах він передається і вони хворіють. Тому ми говоримо, коли говоримо про грип, то джерело інфекції – лише людина. Шлях, як я вже сказала, повітряно-краплинний, коли хворі на грип розмножують разом з кашлянням, чханням, розмовою віруси в навколишнє середовище. І люди, які в ньому перебувають, вони уражаються на грип. Якщо ви будете на відкритому повітрі і контактувати навіть з такою людиною, то вітром, потоками повітря, воно все розноситься і до людини, якщо ви контактуєте з хворою на грип людиною, дійде мінімальна доза цього вірусу. А якщо в закритих приміщеннях, де є скупчення населення, де не провітрюється, де навпаки підігрівається для того, щоб було тепліше, де є масове скупчення, там люди і заражаються. Люди можуть передавати грип іншим за один день до появи навіть симптомів 5-7 днів. Чому? Тому що вірус потрапив в організм, людина ще не знає, що вона дійсно хвора, вона відчуває якесь загальне недомагання, займається самолікуванням, начебто чи перехолодилася, чи десь там заразилася, не зразу звертається, не зразу уникає контакту з іншим і таким чином передається захворювання. Найбільше часто хворіють на грип, на гострореспіраторні вірусні інфекції – дітки в класах в школі, дітки в садиках, в дитячих садочках, студенти, військові в казармах, де є скупчення населення, скупчення людей, закриті колективи, де є такий спосіб передавання. А якщо вже розповсюдилося для того, що виникла епідемія чи пандемія, то епідемія триває до 2-2,5 місяців, потім вона спадає,
іде таке хвостове ураження, ми ще реєструємо грип, а потім друга хвиля піднімається. І тому ми говоримо про сезон. Літом цього мало, осінню цього багато, зимою це ще більше. І завжди, навіть у цей підсезон грипу ГРВІ, ми знаємо про дві хвилі, піки зараження на грип. Це зазвичай грудень, січень і потім нова хвиля, кінець лютого, березень. Сприйнятливість до грипу у дорослих дуже висока і підвищена у дітей від 6 місяців до 8 років. Чому грипом не хворіють дітки, майже не хворіють дітки до 6 місяців? Як ви думаєте? Тому що дитинка після народження, мама їй передала всі антитіла свої, і з материнським молоком також йдуть антитіла, і дитинка захищена. І діти до 6 місяців, можливо, відчули, що дитина, як народилася, до неї нікого не пускають певний час, бояться як з глазу, так бояться того, щоб не принесли якихось вірусів. І діти до 6 місяців майже не хворіють на грип. Давайте подивимося історію пандемії грипу, коли вірус грипу передавався з континента на континент. Подивіться, перша пандемія була зареєстрована 1889-1891 рік, тривала майже 3 роки. Це була середня пандемія, середньої інтенсивності. На жаль, немає цілих таких точних даних, скільки людей померло. Але іспанський грип, можливо, чули, іспанка. У 1918-20 році, 100 років назад, постраждало до 40 населення світу і більше 40 мільйонів людей померло від грипу. Це була страшна пандемія в історії, так і говорить іспанка. У 57-59 роках був азіатський грип. H2N2, тому що прийшов з Азії. Постраждало до 2 мільярдів людей і більше 1 мільйона померло. 68-69 так називається гонконгський грип, H3N2. Чому гонконгський? Бо почався він в Гонконгі, масово люди почали хворіти. І померло 33 800 осіб. Це дуже багато. 77-78 рік називається російський грип H1N1. І в 9-10 році H1N1, може чули, свинячий грип, про те говорили, пандемічний характер носив, розповсюджувався з континента на континент, до 203 тисяч смертей зареєстровано. І це в сучасному світі, коли за оці 100 років, коли були перші пандемії, скільки 40 мільйонів смертей, лікувати не було такого лікування, дезінфектів таких не було, дезінфектантів. Вакцинації проти грипу не було. Сучасна медицина зараз набагато прогресивно пішла вперед, чим 100 років назад, самі догадуєтеся. І все рівно в 2010 році, коли був пандемічний грип, в світі померло 203 тисячі людей. Це дуже багато, тому що сьогодні ми можемо цьому запобігти. Що ж сприятливі фактори? Я вже сказала, скупченість людей, коли люди багато один з одним спілкуються, в тісному контакті перебувають. Поганий гігієнічний стан приміщення, коли холодно, коли запиленість, коли підвищена волога, коли люди переохолоджуються, тому в холодний період року це і актуально. Імунітет слабкий, перехресного імунітету немає. Що таке перехресний імунітет? Ми знаємо, що якщо ми перехворіли на кір, або щепилися проти кору, людина потім ніколи не захворіє. Якщо ми щеплені, ми не захворіємо. А тут вірус кожного року міняє. В цьому році він був H1N1, а Вікторія, це я образно говорю, в наступному році буде H3N2. Тобто він міняє. І якщо людина щепилася цими вакцинами у цьому сезоні, імунітет буде тривати, захист у людини буде тривати до одного року. На наступний рік прийдуть нові віруси, треба знов щеплюватися. Інкубаційний період від декількох годин до 1-2 дня. Що таке інкубаційний період? Це той період інкубації, коли вірус потрапив у людський організм
і він там розмножується до такої дози, щоб викликати захворювання. І якраз прояви симптомів залежать від дози, яку людина отримала. І ви, мабуть, самі догадуєтеся і знаєте, якщо у вашій сім'ї хтось дуже хворий на грип, і ви в тісному контакті, а він не захищений, обов'язково хворіє вся сім'я. І якщо дитина ослаблена, чи людина похилого віку ослаблена, і вона поконтактувала із явним вірусом грипу, вона захворіє вже навіть через декілька годин або через 1-2 дні, в залежності від людського імунітету, проявиться захворювання. Чим відрізняється грип від ГРВІ? Різким контактом, різким початком. Температура зразу підвищується до 40, молодець. 38-39 градусів до 40 температура. Різко, ні з того, ні з сього. Дитина горить, людина горить. Лихоманка коротка, триває 2-3 дні. Не більше 5-6 днів, в дослідженнях було замітно, що до 5-6 днів така температура була. Але температура така 2-3 дні, цього достатньо, щоб людина відчула себе дуже хворою, дуже ослабленою. Тому що коли температура до 40, хто хоч раз знає, що таке температура, знає свій стан. До такої високої температури приєднується головний біль в області чола. От там, де вона тримає руки, там різкий головний біль. Голову розриває. В скронях, в суглобах, біль в м'язах, ломота по всьому тілі, слабкість, поганий, звичайно, сон, тисне на очні, яблука, біль в очах, шум в голові, респіраторні явища. Уже на другий день, коли температуру ж люди збивають, починають лікуватися, з'являється потім сухість в роті, біль в горлі, явище риніту з носа просто тече, сльозотеча, фарингіт, і навіть якщо задню стінку глотки спеціаліст подивиться, то від такого запалення там буде зернистість. І от якщо ми подивимося на цей малюнок, ми чітко побачимо, грип, вірус грипу вражає всі органи і системи. Центральну нервову систему – сильний головний біль. Системна лихоманка по всьому тілу. Носоглотка, нежить, закладеність, біль в горлі. М'язи – крайня втома. Людина почувається крайні втомно, і важко підняти руку, і важко підняти ногу. М'язи зовсім не слухаються. Суглоби – біль в усіх суглобах. Крутить суглоби, чули такий вираз. Дихання затруднене, кашель. Травлення, система травлення у людини від температури буває блювання. Слабість в усьому тілі. Чим же відрізняється гостра респіраторна вірусна інфекція, яка так любить ходити разом з грипом? Вона загальний має інтоксикаційний синдром, переважно уражає слизові оболонки дихальних шляхів, і це інфекція верхніх дихальних шляхів. Вона не розповсюджується так на весь організм, не буде таких сильних болей в м'язах, викручування суглобів, можливо, не буде зі сторони органів травлення, не буде ніяких таких симптомів. Це те ГРВІ, які ви називаєте, так, банальне ГРВІ, не дуже воно і банальне. Хто найбільше хворіє на грип? Ну, ви самі догадуєтеся, ті, в кого слабкий імунітет. І ми називаємо це групою медичного ризику. За станом здоров'я люди дуже вразливі до грипу. Це люди, які перебувають в спеціалізованих колективах, інтернатах, будинках дитини, будинках для осіб похилого віку. Це люди старші віком понад 60 років, які вже за станом свого фізіологічного здоров'я, вони мають купу, цілий букет інших хронічних захворювань. І це люди саме з хронічними захворюваннями органів дихання, тому що органи дихання, наприклад, вражені вже туберкульозом чи якимось силікозом. Це люди із серцево-судинною системою найбільше вразливі, тому що якщо в людини був інфаркт, чи гіпертонія, чи гіпертонічні кризи, додайте такій ще людині грип і температуру під 40 градусів.
Це люди обов'язково, в яких порушення обміну речовин. Дуже страждають на грип і забігають наперед і на ковід. Люди з цукровим діабетом. Їх найбільше померло від COVID-19. Є ще групи епідемічного ризику – це персонал медичних закладів, лабораторій. Це люди, які в своїй професійній діяльності вже стикаються або самим вірусом грипу, наприклад, працівники вірусологічної лабораторії, які досліджують всі аналізи, які привозять їм туди, в тому числі і грип. Це всі медичні працівники, тому що в поліклініку приходять люди всі хворі. Дуже рідко на медогляд приходять здорові люди. А люди приходять хворі. І лікар, медсестра повинні знати і захищати себе, тому що вони перші стикаються з будь-якими вірусами, яких до них принесуть. Це робітники сфери послуг, в магазинах всі приходять. Це транспорт, всі їздять транспортом. Це працівники будь-якої торгівлі. Це вагітні жінки групи під ризику, тому що вагітна жінка ризикує не лише своїм здоров'ям, а й здоров'ям майбутньої дитини. І це ви, особовий склад і служб, і відомств, які можуть бути задіяні до епідемії. Коли є епідемія будь-якої інфекції, коли є епідемія, в тому числі особливо небезпечна інфекція, ми, лікарі, часто задіюємо вас, працівників поліції, для охорони, для наведення порядку. У нас є карантини, у нас є госпіталі особливо небезпечних інфекцій, які повинні охоронятися, щоб звідти не було витоку, винесення і вірусів, інфекцій, хворі люди не розбігалися, тому що не завжди соціально благополучні хворіють. Є такі, які й неблагополучні, і їм ніхто не указ. Тоді ви – наші найкращі помічники. Як же ми перенесли епідсезон грипу ГРВІ у минулому році? Протягом минулого року 14,4 населення України перехворіло на грип та гострореспіраторні вірусні інфекції. В Кіровоградській області цей показник був трошки більший – 14,2% людей перехворіло на грип та ГРВІ. Начебто невеликий відсоток, так? Але давайте подивимося і скажемо правду. Не всі ж звертаються. Це лише ті, які офіційно зареєстровані. В області проти грипу було вакциновано дуже мало, 0,6% людей, які були вакциновані від грипу, які прийшли і вакцинувалися від грипу. Дітей було 6,7%, а вакцина-профілактика – це єдиний, найнадійніший метод боротьби з інфекційними захворюваннями. Яка ситуація сьогодні? Ми в епідсезоні з грипу ГРВІ. Ми кожного дня реєструємо хворих по всій території області, які звертаються у лікувальні заклади з симптомами, з ознаками гострих респіраторних вірусних інфекцій. Слава Богу, ми ще не зареєстрували циркуляцію вірусів грипу на території області. Але в сусідній Черкаській області вже з'явилися інформація про перші випадки грипу із лабораторно підтвердженими вірусами. У нас епідпоріг по грипу не перевищений. Це та фонова захворюваність, яка є кожного року, яка стабільна для нас. І вона складає, не бачу значення епідпорогу, 487 на 100 тисяч населення. Ми не перевищили його, і ми говоримо, що ще майже 20% нам треба людей, які б захворіли до цих, щоб ми вже говорили, що ми на грані епідемії чи на грані високої захворюваності на грип та ГРВІ. На минулому тижні до закладів охорони здоров'я звернулося майже 3,5 тисячі людей, це ті, які звернулися, які вже скаржилися і мали симптоми ГРВІ. Це більше, ніж 24 випадки, ніж на попередньому тижні. Із усіх захворілих найбільше це дітки 65%. Насправді цих людей і дітей більше, тому що дорослі люди не завжди звертаються, займаються самолікуванням, а з дітками звертаються, тому що за дітей бояться більше. Як же попередити захворювання, щоб не захворіти
і не заразитися від того, що той, хто хворий. Тому що ми цього не уникнемо. Захворюваність на грип та ГРВІ найбільша в усьому світі, особливо в епідсезон, особливо в холодну пору року. То перша задача нас усіх з вами – не заразитися на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Я вже говорила, уникайте контакту з особами, які мають будь-які ознаки ГРВІ. А ви їх знаєте, ці ознаки. Обмежте відвідування місць великого скупчення. Якщо ви бачите, перебуваєте в кінотеатрі, в філармонії, там, в бібліотеках, і бачите, що рядом біля вас людина явно хвора, це ж для вас, уникайте. Відійдіть на безпечну відстань або зовсім покиньте цей захід. Часто провітрюйте приміщення. Нам треба, щоб в будь-якому приміщенні ці віруси з потоком повітря вийшли і не були тут присутні. Часто мийте руки з милом. Чому це говоримо про миття рук, начебто це ж їсти ми віруси не будемо? А тому що хвора людина виділяє віруси в навколишнє середовище, а також якщо вона чхає, це з повітрям, а якщо в неї течуть сльози, то в сльозах також є вірус. А якщо в неї тече нежить із носа, що вона робить? Витирається. А якщо вона кашляє? Не всі ж люди закривають, називається кашлевий етикет. Тому що потрібно закривати руки і не рукою, тому що рука зразу піде і розноситиме вірус скрізь. А є кашлевий імунітет і етикет отак. І саме головне, на хвору людину треба одягати маску. Здорові також можуть носити маску, але перше на хвору людину одягніть маску. Тоді вона ніяким чином не буде передавати віруси у навколишнє середовище. Маску повинні міняти через кожні 2 години. Якщо хвора людина в одній тій самій масці буде ходити цілий день, що вона буде робити? Накопичувати інфекцію. Так. Якщо уникайте обіймів, поцілунків, рукостискань з хворою людиною. Це зрозуміло. Чим ближче до неї наближаєтеся, тим більше наражаєтеся, ризик зараження більший. Прикривайте ніс і рот під час чхання або кашлю не ладошкою, тому що цією ладошкою ви почнете потім торкатися за предмети і розносите те, що ви викашляли. А одноразовою серветкою, яку ж зразу після використання потрібно викинути. Якщо у людини є симптоми грипу, тримайтеся на неї до 2 метрів відстань. І головне правило в медицині з вірусами – захворів – сиди вдома, не йди в колектив. Вакцинація проти грипу вже проводиться. Якщо ви зробили щеплення від грипу, через 2 тижні у вас виробиться імунітет, який буде захищати саме проти цих вірусів, які були у складі вакцини. Після введення вакцини на протязі 14 днів проти будь-яких інфекцій формуються у нас в організмі антитіла, які достатні для того, щоб вас захищати. Сказати, що 100% вакцинація захистить від грипу, я цього не скажу. 100% гарантію не дасть сьогодні ніхто. Але якщо людина навіть захворіла, вона перенесе його в дуже легкій формі. У нас у Кропивницькому у минулому підсезоні було 107 лабораторно підтверджених явних пацієнтів із грипом. Ми, епідеміологи, провели підрозслідування. Жодний із захворілих не був вакцинований від грипу. Наш, наприклад, колектив кожного року щеплюється проти грипу. Є мої працівники, жоден з них не ходив на лікарняний за ці 5-7 років, що ми робимо організовано їм щеплення в один день проти грипу. Як я вже сказала, з минулого року, з липня місяця, COVID-19 не є виключений він із переліку особливо небезпечних інфекцій. Він мутував дуже багато разів, близько 20 разів. Ми почали щеплення.
і вірус став дуже слабким, але все рівно може викликати і спалахи, і епідемії. Але він є, він сьогодні в групі гострих респіраторних вірусних інфекцій. На минулому тижні ми зареєстрували 85 нових лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Це 77 дорослих і 8 діток. Захворюваність трошки менша, ніж на попередньому тижні, але вона коливається. Сьогодні з приводу лікування від коронавірусної хвороби в лікарнях нашої області знаходиться 142 пацієнта хворих на COVID-19, із них 21 дитина. На сьогодні важких форм немає, тих, які були підключені до апаратів штучної вентиляції легень, немає. Але говорити про COVID-19 або про будь-яке захворювання, що не буде важких форм, я не зможу. Все залежить від імунітету людини. Вакцинація від COVID-19 успішно проводиться в Кіровоградській області, в Кропивницькому, на кожній адміністративній території. Подивіться, скільки в нас 99 постійних пунктів щеплення і 3 центри масової вакцинації у Знам'янці, у Світловодську і в Бобринці, де людина може прийти і зробити собі щеплення від COVID-19. Сьогодні це безкоштовно. Ви можете зробити щеплення від COVID-19 разом із щепленням проти грипу. Але в різні ділянки тіла. В одну руку роблять сьогодні щеплення від COVID-19, в іншу руку роблять щеплення від грипу. Всі вакцини проти грипу та COVID-19, які використовуються в Україні, вони мають всі відповідні документи, які свідчать про їх безпечність, і вони схвалені Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Сьогодні в Україні можна придбати вакцину французького виробництва «Vaxigrip». І сьогодні можна придбати вакцину корейського виробництва GC Flu. Проти COVID-19 в Кіровоградській області в достатній кількості комірнаті Pfizer як доросла, так і дитяча. Між першою та другою дозою будь-якої вакцини проти коронавірусну хворобу повинно пройти 28 днів, для дітей 21-3 тижні. У нас проти грипу на сьогоднішній день, починаючи із 30.09, перше щеплення було проведено 30 вересня. Прямо хтось щепився з початками підсезону. Дуже дисциплінована людина. Уже проведено 1344 щеплення, із них медичний персонал, звичайно, це група ризику, 512, і багато батьків щеплюють своїх дітей. Лише від 6 місяців до 5 років уже щеплено 254 дитинки. Щеплюються люди понад 65 років з хронічним захворюванням, вагітна одна вже щепилася для того, щоб захистити не лише себе, а й дитинку, яка народиться. І інші люди щеплюються. Це вакцинація проти COVID-19. В Кіровоградській області хоча б одну дозу вакцини від COVID-19 отримали 803 тисячі 850 щеплень. А хоча б одну дозу отримали 53% мешканців всієї нашої області. Найкраща ситуація в місті Кропивницькому, де щеплено 73% населення. Тому Кропивницький і менше хворіє на COVID-19. Обов'язково, якщо внутрішні переміщені особи тікають від війни, приїжджають на Кіровоградщину, ми їм надаємо першочергову медичну допомогу, якщо вони потребують. І сьогодні, щоб зробити щеплення від коронавірусної хвороби або від будь-якої інфекції, не потрібно внутрішньо переміщеній особі мати декларацію з лікарем. Вона повинна звернутися до найближчого закладу охорони здоров'я і там їй безкоштовно зроблять щеплення. У нас сьогодні в Кіровоградській області щеплено внутрішньо переміщених осіб від коронавірусної хвороби 4123, а взагалі і від інших інфекцій це 14,5 тисяч людей приїхали хоча б на один день, хоча б транзитом, але якщо вони бажали зробити щеплення, це їм зроблено. Це я вам показала вакцинацію дітей, тому що з минулого року ми проводимо вакцинацію дітей від COVID-19. Діткам починаючи з 5 років. Це наказ Міністерства охорони здоров'я, де все дослідження були проведені в усьому світі. Це безпечно. І те, що поєднання вакцин проти COVID-19 та грипу,
дозволяється. І дуже багато людей ще в минулому році робили одночасно один похід в поліклініку і два щеплення, так як показано на малюнку. Я вам дуже дякую, готова відповісти за ваші запитання. І головне правило сьогодні системи громадського здоров'я, що потрібно передбачити загрози, у вашому випадку це також захистити здоров'я, і тому ми збережемо майбутнє. Дуже дякую. Можна? Скажіть, в зв'язку з цією ситуацією, де люди ходять по тривозі в підвали, допустимо, за укриття, як збіжати грипу і якісь інфекції? Прекрасне запитання. Прекрасне запитання. Хто відповість на це запитання? Я допоможу. Маску носите раз. Молодець, сам відповів. А що ще? Основна цінність – це життя людини. Треба його зберегти. І якщо є ризик, і якщо оголошена повітряна тривога, де треба перебувати? Укриття. В безпечному місці. Але перебуваючи в укриттях, як захиститися? Ну, ви ж відповіли, як захиститися. Носити маску. Звісно. Дякую за запитання. Ще є запитання? Ще є запитання. Будь ласка. Як в умовах з армії захистити себе від епідеміологічного стану, приїхати? Візьміть мікрофон чи що, або говоріть голосніше. Як в умовах казарми захистити себе від грипу, епідеміологічного стану, якогось? Так, дуже дякую. Прекрасне запитання. Ми зараз все... Тут є ваші там викладачі чи хто з вами прийшов? Вони самі. Значить, дивіться. По санітарних правилах будь-який заклад, а тим більше із цілодобовим перебуванням людей, він має санітарні правила і протиепідемічний режим. У вас проводиться вологе прибирання? У вас проводиться провітрювання? Вам рекомендована вакцинація? Як себе захистити? І ви відповіли. А тепер, якщо у вас з'являється хворий, або ви починається хворий, у вас обов'язково є ізолятор. Є на медичному пункті ізолятор? Звісно, є. Хворого ми негайно виводимо в ізолятор для того, щоб він був ізольований, саме слово говориться про це. І він тоді не створює небезпеку для оточуючих. А далі включаються епідеміологи, тобто ми. Якщо ми отримуємо, це правило медицини, якщо будь-хто захворів, є інфекційне захворювання, лікар, який це виявив, подає екстрене повідомлення до нас на протязі 6 годин. Це обов'язково. І це працює. Далі ми включаємося. Ми виходимо, проводимо підрозслідування і призначаємо. Якщо це треба, накладуємо карантинно-обмежувальні заходи, вводимо дезрежим, посилений режим обробки всього. В залежності від інфекції це буде чи хлорні препарати, чи інші препарати, це будуть дезінфікуючі. Встановлюємо, а ви звітуєтеся, ну не ви звичайно, а відповідальні ваші особи, про режим провітрювання, про кварцування і ультрафіолетове опромінення. Обстежуємо людей, хто контактував, ще не захворів, а ви там бачили, що в інкубаційному періоді вірус може вже бути в організмі, але він ще не проявився. Тоді ми проводимо обстеження ПЛР-діагностикою, сучасне обладнання, ПЦР, можливо, чули, яке дає нам відповідь за 3 години. І якщо ще людина явно не хвора, але вже в неї є вірус, її також виводять чи в ізолятор, чи якщо є показання, то госпіталізують. І це тоді ізоляція своєчасна, виведення джерела інфекції з організованого колективу, де є інші люди, це запорука того, що не розповсюджується інфекція. Для таких закритих колективів дуже небезпечно будь-які повітряно-крапельні інфекції. Це не лише грип, ГРВІ, ковід, це вітрянка, вітряна віспа. Якщо попадає туди хтось з вітрянкою у закритий колектив, в казарму, хворіють майже всі, ті, хто не хворів. Вітряна віспа, як ми називаємо вітрянка, вона не входить в нашій Україні, поки що не входить у календар профілактичних щеплень, де є 10 основних інфекцій, про яких обов'язково дитина від дня народження і людина до останніх своїх днів на цій планеті, вона проводить профілактичне щеплення. Для вас я рекомендую перевірити щеплення від дифтерії та правцю. Правець – це в перекладі стовпняк. Чули таке, да? Тому що особливо вам це небезпечно.
ви, особливо воєнний стан, ви можете приймати участь у будь-яких ліквідаційних заходах. Ну, я на майбутнє, ви зараз студенти, але ж ви майбутні працівники відповідних служб. А стовбняк, правець, паличка знаходиться в ґрунті, в забрудненні. Особливо для військових це дуже актуально. Будь-яке поранення, будь-яка травма, будь-які порізи, будь-чим це є ризик занесення урану, стовбнячної палички і зараження. Якщо своєчасно не звернутися, завжди закінчується смертю. У нас в Кіровоградській області останній випадок правцю був у 2016 році, коли людина наступила у Онуфрівський район, на той час був район, зараз громада, наступила на ржавий цвях. Ну, сама собі промила рану, проспіртувала хорошо і не звернулася нікуди. Дивиться, наче все нормально, нагноїлося. І через 15 днів, що було з тою ногою, це може бути окрема лекція по правцю і показати. Людина померла. Причина в чому? Вона щеплювалася в школі. Після виходу з школи останнє щеплення отримала в 17 років. Потім 24 роки. А людині за 40. А далі вона забула, що треба робити. Хто служив у Збройних силах, в армії, там обов'язково перевіряють і щеплюють. А у дорослого, доросла людина кожні 10 років повинна щепитися від дифтерії і правцю. І якщо навіть на травмопункт на нашій четвертій лікарні чи в обласну лікарню травмопункт привозять пораненого, привозять людину будь-яку, або людина сама звертається з порізами, з інфікованими ранами, з укусами бродячими тваринами, породіллі, коли йдуть пологи поза медичним закладом, обов'язково перевіряють і питають, покажіть документи, коли ви останній раз отримували щеплення проти дифтерії і правця. Це АДП, анатоксин, вводиться одною ін'єкцією від двох інфекцій. І якщо на протязі останніх 10 років людина не зробила це щеплення, по будь-яким причинам, не захотіла, забула, склала, це мені не потрібно, то проводиться екстрена, негайна профілактика саме правцю. Тому що ризик дуже великий. Він завжди присутній в ґрунті. Інфікована рана, зараження, а потім правець. Рекомендую, перевірте, коли ви щеплювалися проти правцю. Але ви молоді, всі красиві, вас обов'язково щеплювали. А ті, хто постарше, раз 10 років це необхідно. Дякую. Ще є питання? Є. Будь ласка. Щодо вакцинації... Дифтерія і правець, я знаю, що це одночасно проти двох захворювань вакцина. А якщо людині потрібно вакцинуватися і проти дифтерії і правцю, і проти грипу, то через який проміжок часу можна зробити друге щеплення від грипу там, чи від чого? Да. Ви бачили, що там навіть ковід між ними вакцинами, у діток 21 день, у дорослих 28. Обов'язково це треба, щоб пройшло від 2 тижнів при деяких інфекціях. Я вам спочатку назву 10 інфекцій, проти яких в національному календарі профілактичних щеплень обов'язкове щеплення. Дитинку не приймуть в дитячий садочок, якщо немає щеплень по віку. Дитину не приймуть в школу. Сьогодні ми говоримо, що дитина, да, вона є, має право на безкоштовне навчання, але навчання не в школі, а навчання дистанційне, якщо дитина не щеплена. Тому що коли дитина не щеплена в організований колектив, от ви всі щеплені, до вас прийде хтось такий, взагалі не щеплений, я антивакцинатор, не буду нічого, і захворіє. Який він ризик несе для всієї школи, для всього вашого вузу і так далі. Тому країною прийнято таке, нещеплені не приходять. Вони мають альтернативний шлях. Сьогодні у нас діє закон про систему громадського здоров'я. Сьогодні є наказ Міністерства охорони здоров'я України. Якщо декретований контингент нещеплений, їх навіть відсторонюють від роботи. Ти несеш загрозу людям, тому що не лише в своєму колективі. Візьміть, наприклад, медика, який нещеплений і буде приймати багато-багато людей. Візьміть працівника транспорту, який має ризик сам захворіти. Він везе в маршрутки. Кого він везе? Та всіх везе він.
І ніхто не знає, кого він везе і з чим. Сьогодні, особливо під час воєнного стану, хоча ми в Кіровоградській області маємо гарні показники вакцинації, а ми не виключаємо, що на нашу територію занесуть, завезуть, приїдуть з будь-якою інфекцією. Ви бачите, що через Кіровоградську область майже 200 тисяч людей пройшло як внутрішньопереміщених осіб, і це лише тих, які офіційно зареєструвалися. Ми не можемо перевірити з тих територій, в які зараз люди вимушено покидають свої домівки, які кидають від війни. Є різні люди. Є люди із ВІЛ, з ПІД, з туберкульозом. І ніхто на себе не поцепить табличку, що в мене туберкульоз. Правильно? І особливо контингент, який хворіє на туберкульоз, хворіють і нормальні люди, але часто хворіють асоціальні. Вони навпаки уникають, вони навпаки розповсюджують. Тут диспансери та вторая зона, якщо можна так сказати. Тому захиститися від себе можна. 10 інфекцій, про яких ми обов'язково повинні мати щеплення. В пологовому будинку після народження дитини її щеплюють на 3-5 день від туберкульозу. Далі йде гемофільна інфекція. Це та інфекція, яка викликає дуже страшні пневмонії. Далі йде дифтерія, правець, кашлюк, коклюш, якщо чули таке. Далі йде поліомієліт, кір, краснуха, епідпаротит. До речі, до вашого запитання, що кір, краснуха, паротит проводиться зразу одним уколом від трьох інфекцій. І ця вакцина називається КПК. Дуже дякую. Вичерпна була відповідь Оксан. Ще будуть питання? Якщо не будуть, я ще хвилиночку, ні? Для того, щоб знати, яку вам треба, лікар повинен завжди мати індивідуальний підхід до будь-кого, хто звертається. В залежності від вашого імунного статусу, лікар знає, які у вас можуть бути ускладнення під тою чи іншою інфекцією. Ми сьогодні не говоримо, кому ж протипоказана вакцина проти грипу. Є лише дві категорії людей, яким протипоказана вакцинація від грипу. Це люди, які мають анафілактичний шок після якоїсь введення вже вакцини. І це ті люди, які мають алергію на курячий білок. Тому що вакцина проти грипу, вона вирощена на курячих ембріонах. Там є те. Тому, якщо людина має алергію на курячий білок, вакцина проти грипу і вводиться або в умовах стаціонару, в залежності від того, яка фаза алергії у кожної людини. І це друга категорія людей – це люди, які дуже ослаблені. Це люди, які приймають великі дози онкологічних хворі, які мають рак і приймають дуже великі дози гормонів або імуносупресорів для лікування онкології, препарати спеціальні. І вони вже настільки угнітили, у них настільки пригнічена імунна система, що у них просто імунітет вже не може виробитися. Але таких людей мало і завжди індивідуальний підхід. Лікар знає ваш статус, знає ваші хронічні хвороби, знає, що ви абсолютно здорові, і вам призначить одну вакцину, потім другу вакцину. Дуже дякую. Є ще питання? Ви перший раз, можливо, у вас інформація дуже ще... Ви впитуєте всю цю інформацію і ще хочете щось знати, то запитуйте. Якщо нема, то тоді я хочу надіятися, виразити надію від себе і від Надії Іванівни. Все, що ви сьогодні почули, все, що сказала Надія Іванівна, вам допоможе бути здоровими, захистити себе, адже ви майбутнє нашої нації. Дуже дякую. Подякуємо Надії Іванівні. А я подякую вам. І за це питання також. Молодці. І ще одна до вас одне таке прохання. Це наша традиція така. Після такої лекції з Надією Іванівною ми робимо загальне фото. Будь ласка, підійдіть сюди і ми сфотографуємося. Вам це треба, хто там з вас фотографує, нам і всім. На два.